дуже як десь повіється. Вставай, Іване! Гасан! Гасане! Ти які там біса, Гасан? Вставай, кажу! День надходить! Це ж уже й не рано. Оце ж треба збиратися вже та йти. Куди знову йти? Як куди? До мечеті! Богу молитися! Це вже зовсім з глузду з'їхав! Чи горілка ще не вивітрилася? А яка горілка? Нам тепер горілки пити не можна! Закон забороняє!